Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь: в той час Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше Його чуд за те, що не покаялися. «Горе тобі, Хорозине! Горе тобі, Вецаїдо! Бо якби чуда, що у вас відбулися, сталися в Тирі і Сидоні, вони давно б покаялися в волосяниці та попелі. Тому кажу вам, Тирові і Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи хочеш піднестися до небес, аж до аду зійдеш? Бо якби чуда, які відбулися в тобі, сталися в Содомі, він стояв би й досі. Тому кажу вам, землі Содомській легше буде судного дня, ніж тоді, коли Ісус заговорив». Тоді Ісус знову заговорив: «Я восхваляю тебе, Отче Господи неба і землі, що ти затаїв це від мудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так тобі було до вподоби». В сьогоднішньому Євангелії знову слідуємо словами Ісуса і запитуємо себе про наше серце, про наш погляд, про те, кому ми служимо, чи дійсно ми є слугами Господніми в нашому щоденному житті, а також про те, чи вміємо довіряти і упувати Богові. Неначе ці чотири елементи, якими ми розпочинали цей тиждень від святого дня неділі, ці чотири елементи неначе мали б нас захоронити або лікувати наше серце від затверділості. В сьогоднішній Євангелії чуємо слова Ісуса, в яких напоминає міста. Він в них проповідував, він в них чинив чуда, тобто знамення, які мали б змусити думати або також змусити навернутися. Натомість міста залишилися такими самими. І тому Ісус каже: Содом і Гомора, неначе ці два міста старозавітні, про які говоримо, які були знищені сірчаним вогнем, якщо б мали Бога, який діяв чуда в їхніх містах, вони б, напевно, покаялися. Не мали такого шансу. А міста Хорозим, Сидон бачили його присутність, бачили те, що він чинив, але залишилися сліпими і німими, затверділими серцем, залишилися певними гордості щодо самих себе, своєї історії і навіть своїх вчинків. Ніколи не поставили під сумнів. Тому Ісус картає ці міста. Але навіть у його картанні не бачимо відкинення. Ісус запрошує ці міста ще раз переглянути і навернутися, переглянути поведінку, переглянути ще раз, неначе все те, що він зробив для них. Господи Ісусе, ми також часом у добробуті, бо перебуваючи з Тобою, ми завжди є в добробуті. Думаємо, що ми вже є в порядку і не потребуємо навернення. А Ти завжди від нас очікуєш, щоб ми кожного дня наново шукали Тебе і віднаходили Твою присутність. Допоможи нам, Ісусе, бути уважними і бути пильними в нашому житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.